Наша лабораторна робота присвячена праці з тканинами. По-перше, нам необхідно задати розмірності, отже, скористаємось пунктами Customize Unit Setup, а беремо якості 1 сантиметри виміру. Після цього будемо працювати у вікні перспектива. Розгорнемо його на весь екран. Отже, по-перше, нам необхідно буде створити підлогу, для чого ми зробимо площину, натиснемо F4, якщо не бачно мережі на поверхні, та надамо кількість сегментів одиниця за горизонталі та вертикалі. Надамо розміри в 5 метрів, тобто 500 сантиметрів, та відцентруємо цей елемент. Це підлога. По-перше, скористаємось ще одним плейном для того, щоб змоделювати килимок невеликий. Отже, ми знаємо, що можливо гнути тільки за ребрами. Якщо їх немає, неможливо буде використовувати методи ізгибу. Тобто надамо велику кількість елементів цієї мережі, ну, наприклад, нехай буде по 80 елементів. Та далі, для того, щоб працювати з цим елементом, перетворимо його на редагуємий поліганальний об'єкт. Натиснувши правою кнопкою та із контекстного меню, обравши конверт по конверту, діти до поля. Після цього у командній панелі оберіть, будь ласка, вкладинцю Paint Deformation, яка дозволяє створювати на поверхні складки з допомогою інструменту Push-Pull. Цей інструмент має наступне налаштування. По-перше, це Brush Value, тобто радіус пензля. В даному випадку він 20 см. І якщо ви будете працювати цим елементом, радіусом 20 см, буде створена складка висотою Push-Pull Value 10 см. Це занадто велика висота для нашого килима. Вже оберемо меншу висоту. Та, ви бачите, змінюється тип цієї складки, який ми можемо вільно наносити. Отже, скоригуємо розмір пензля та додамо у потрібних з вашої точки зору місцях ось ці складки. Інструментарій такий, що є інструмент Push-Pull, який створює складки, та інструмент Relax, який навпаки дозволяє ці складинки згладжувати. Якщо дуже ця складка є жорсткою, її можливо розгладити інструментом Relax. Ну, наприклад, таким чином ми могли створити ось такий карпет, тобто коврик. Надамо йому ім'я Carpet 01. Підлоги надамо ім'я Ground. На цей карпет надамо текстури. Наприклад, в Google Chrome зайдіть та завантажте на свій комп'ютер різноманітні фотографії текстур. Я це зробив. І, наприклад, ось є такий зображення текстур, які ми можемо використовувати для наших потреб. Наприклад, ось ця текстура буде на коврику, та, наприклад, ось ця текстура буде у нас на поверхні ground підлоги. Наш килимок поставимо ось тут. Можливо, трохи його підняти або
іншим чином скористуватись. Наприклад, структура, ви бачите, паперова, тобто немає у цих елементів товщини. Ми додамо модифікатор Shell, а та оберемо відповідну товщину, ну, невелику, нехай це буде пів сантиметра, наприклад, 0,4 або 0,5. Ось таким чином. За потреби натискайте клавішу F4 на клавіатурі, щоб вимкнути відображення каркасної мережі на наших об'єктах під час моделювання. Далі нам потрібно буде скористатись іншим методом, тобто ми створили у ручному режимі оцей килимок. А зараз створимо скатертину на стіл. По-перше, змоделімо стіл із циліндру з радіусом від 50 до 100 см. Додамо за висотою один сегмент, виставимо на висоту 70 см від підлоги. Та далі перетворимо в редагований полігональний об'єкт. Перейдемо до режиму полігонів, оберемо нижній полігон та скористаємось командою Insert, створивши внутрішню частину таким чином. Применимо команду та скористаємось наступною командою Extrude для видавлювання елементу ніжки. Один раз та другий раз. А після цього можливо виділити декілька сегментів, ну, наприклад, три сегменти, та скористатись командою Extrude за Local Normal, щоб створити ось такі кріплення для ножки. Ну, я трохи ось таким чином цей елемент змоделюю. Та ще одним екструдом посилю ці кріплення. Ось таким чином, наприклад. Далі, можливо, виділити ось ці згори полігони та їх трохи прижати до підлоги. Наприклад, ось таким чином. А нехай цей стол буде дуже простим. Це не дуже важливо. В нашому випадку при роботі з тканинами це не дуже важливо. Отже, надамо назву цьому столу Table. Бачите, мову не перемикнув. Отже, ми бачимо Table. Перемикаємось клавішою T до виду згори топ. Створимо для тканини Plane, для нашої скатертини. Ця скатертина повинна бути більша, ніж радіус нашого, ніж діаметр нашого столу. Надамо назву, наприклад, Carpet 2. Трохи вище поставимо майбутню скатертину, та важливо на декілька градусів провернути цю скатертину. Також надаємо сегментів, ну, наприклад, 90 на 90 сегментів. Якщо ваш комп'ютер трохи слабкий, рекомендуємо, по-перше, на цьому етапі
зберегти роботу з тканинами. А по-друге, після того, як ви збережете вашу роботу, будь ласка, оберіть скатертину та стол та натисніть кнопку знизу режиму ізоляції для того, щоб видимкнути видимість інших об'єктів, щоб вони не заважали під час роботи. Далі оберіть скатертину, додайте модифікатор тканини Close. У модифікаторі тканини Close, будь ласка, натисніть першу кнопку властивості об'єктів Object Properties. У нас є скатертина, яка повинна впасти на стіл. Отже, додамо стіл до цієї панелі, натиснувши кнопку Add Object. Оберіть скатертину та тип скатертини оберіть Close, тобто тканина. У переліку оберіть тип тканин, наприклад, сілк або сатін або катон. За вашим бажанням тип тканини ви маєте обирати вільно. Далі оберіть тейбл, стол, та тип об'єкту для тейбла collision object, тобто це нерухомий об'єкт взаємодії. Перевірте ще раз carpet close, table collision. Якщо це коректно, натисніть кнопку OK. А далі, за потреби, щоб під час симуляції у нас геометрія не схлопнулась, встановіть галку Self Collision 3 ітерації та натисніть кнопку Simulate. А нам потрібна буде шкала часу, якщо вона у вас вимкнена, вимкніть її. Ви бачите на шкалі часу 100 кадрів. Під час симуляції протягом 100 кадрів ви будете бачити, як тканина повільно опускається на стіл та взаємодії з цим об'єктом якимось чином. Якщо ваш комп'ютер дуже слабкий, то, можливо, не чекати, коли пройде усі 100 кадрів. Якщо ви бачите, що тканина візуально прийняла вид, який вас влаштовує, ви маєте в будь-який момент остановити симуляцію та скористатися тим виглядом тканини, скатерти, який вам подобається. Ну, в моєму випадку, наприклад, мене влаштовує цілком то, як ця тканина в даний момент тут присутня. Натискаємо кнопку Cancel. Обертаємось навколо, щоб подивитись, як ця тканина виглядає. А далі ви маєте змогу, користуючи показчиком часу, на шкалі часу подивитись, яким чином ця скатертина розповсюджується. Ну, наприклад, ось такий розподіл тканини мене влаштовує. Я обираю карпет та конверчу його в editable полі. Далі ми бачимо, що у цієї тканини немає товщини, можливо, шкел використовувати ще раз, та задайте товщину 0,2-0,4 сантиметра, щоб ви бачили наявність цього елементу. А далі нам потрібно буде вийти з режиму ізоляції, скористатись на нашій фотографії текстур, яку ми маємо змогу додати до цього об'єкту. Ось таким чином ви бачите нашу таку композицію. Якщо нас усе влаштовує, ми з вами уберемо модифікатор Close із стола та збережемо цю роботу, натиснувши Ctrl-S. Далі створимо, наприклад, штори або фіранки
для нашого будинку таким же самим чином, користуючись модифікатором клос. По-перше, на боковому, ну, створимо бокс, за яким буде кріпитись занавіска. Та на фронтальному віді цей бокс встановимо на якусь висоту та на левому віді додамо за довжиною площину. Ось таким чином. Та на фронтальному ж виді цю площину внутрь боксу додамо. Отже, ми бачимо, що у нас є наступна занавеска, штора, наприклад, дамо її назву. Та бокс я не буду перейменовувати. У занавески є полігонаж 90 на 90, наприклад. Також ми виберемо ці два елементи, то війдемо ще раз у режим ізоляції. Далі, що ми будемо робити? Оберемо штору, додамо модифікатор Close до штори. У властивостях об'єкта додамо, що штора є у нас тканиною. Ну, якимось типом тканини. Далі, розгорнемо модифікатор Close. Оберемо груп та на фронтальної чи лівої частини виберемо елементи, за якими наша штора буде взаємодіяти. Тобто я стрічку верхню обрав. Ось таким чином. Створимо групу з цих елементів. Наприклад, натиснувши на мої групи, натиснувши ОК. Також нам потрібно зробити наступне. Ми проанімуємо діяльність цієї палички. Наприклад, активуємо режим праці з ключовими кадрами. Натиснувши кнопку «Автокій». Після того, як ви натиснули кнопку «Автокій», будь ласка, подивитись у кейфільтрах, щоб параметр «Scale» був увімкнутий. Далі, на нульовому кадрі у нас цей елемент на цьому місці знаходиться. Далі, наприклад, на якомусь 50-му кадрі ми цей елемент змасштабуємо за довжиною ось таким чином. Тобто, якщо ви показчиком часу скористаєтесь, побачите, що за часом рухається цей елемент. Відключимо автокій. Далі, ще раз зайдемо до модифікатора Close у режим праці з групами та скористуємось для цієї групи параметром нот та натиснемо на ось цей бокс. Тобто ми приєднали цей бокс до, тобто нашу штору до цього боксу. Вийдемо до гори модифікатора Close. Збережемо ще раз наш документ та натиснемо симуляцію. Під час симуляції у нас буде згортатись цей елемент.
протягом 50 кадрів, та якимось чином буде налаштовуватись складки на цьому елементі. Потрібно було обрати відповідним чином тип тканини, щоб була більш гнучка, наприклад. Ось ми бачимо, що на 50-му кадрі розрахунки згортання верхньої частини було завершено. Та далі протягом останніх 50 кадрів ми сподіваємось, що сила гравітації, земна гравітація відповідна 9,8 метрів на секунду в квадраті, а вона розгладить цю тканину потрібним чином. Це не обов'язково може статися. Можливо, кількість ітерацій self-collision потрібно було зменшити. Я про це забув. Ну, отже, наприклад, мене влаштовує ось такий варіант цієї шторми. Я натискаю Cancel, конверчу в editable полі, можливо видалити цей брусок, він буде зайвий, та вийти з режиму ізоляції, натиснувши на нижню кнопку. До цієї штори ми маємо змогу теж додати shell, бо об'єму вона немає. Та ми маємо змогу додати якусь текстуру, іншу текстуру, наприклад, ось таку. Здублюємо декілька штор з ось такою текстурою. Ось ви маєте побачити, які складки є. Ми могли зробити декілька брусків на декілька висотах цих елементів, щоб зробити потрібні вигиби, наприклад. Отже, перша частина нашої праці із модифікатором Close для роботи з тканинами завершена. Збережіть, будь ласка, та відправте нам ваші роботи. Дякую за увагу, нехай вам щастить на все добре.